Отже, Микола Мельник вже на зв'язку, офіцер Збройних сил України, кавалер ордену Богдана Хмельницького. Пане Миколо, вітаю вас. Вітаю вас. Ми обговорюємо новий законопроєкт про удосконалення мобілізації. Як загалом військові оцінюють документ, який вчора і сьогодні вся Україна у телеграм-каналах дуже жваво обговорювала? І що ви думаєте? Ну, я зараз не став розписуватися за всіх військових, все ж таки, по-перше, дуже багато точок зору, а по-друге, ну, об'єктивно, хто його з військових читав? Мені здається, не всі в Міністерстві оборони його прочитали, включаючи самого міністра. Я думаю, що все-таки єдиний, хто його прочитав, це був наш главком, і відповідно до тих зауважень, які він вже до нього зробив, ну, я роблю висновок, що, на превеликий жаль, Міністерство оборони, готуючи цей законопроект, не у всьому погодило свої позиції з головнокомандуючим Збройних сил України, але, в принципі, відповідальність за цей закон потім понесе він. І це дуже цікаво. Тому я поки що можу сказати лише свою точку зору, виходячи з певного свого досвіду і знань. А військові, я думаю, скажуть трошечки пізніше. Добре, а які ви ж читали цей законопроєкт? Ну, хоча б витримки з нього. Які норми ви б виділили особливо як такі, що можуть роздратувати, обурити суспільство, зокрема, що стосується ухилянтів, посилення відповідальності і обмеження в правах, там, до речі, буквально в водійських правах, наприклад, або що стосується користування фінансами? Що найбільш резонансне в цьому законопроєкті, що є оптимальним, і плюси, і мінуси хотів би вас спитати? Ну, ви знаєте, нічого резонансного я там не побачив. Нашому суспільству треба зрозуміти, що в нас є доволі простий вибір. Або воювати, або знову пограти з долею в орлянку і пройти через новий голодомор. Я думаю, росіяни нам його прекрасно організують, якщо вони переможуть. Тому, я думаю, треба все-таки відійти від того вічного українського стогону, да, як нам складно, як нам боляче. Ну, в принципі, нам ніхто не заважав знищувати власну армію протягом всього часу існування нової незалежної України. Там щось спробували після 2014 року відновити, але вийшло також не до кінця толково. Тому в цьому, що відбувається, винні ми обирали цю владу, і тепер треба думати, що робити. Резонансні моменти для мене трошечки інші, я виходжу з певного функціонального виконання цього закону. Перше – це те, що тепер на органи місцевого самоуправління, а також військово-цивільної адміністрації, мені покладений обов'язок безпосередньо займатися підготовкою військовозобов'язаних, а також мобілізацією. Тобто в ТЦК фактично цей обов'язок не забрали, але ще навантажили органи місцевого самоврядування. Виходячи з того, що бюджет на наступний рік, наскільки я пам'ятаю, вже сформований, і на виконання цих функцій місцеві органи державної влади і місцеві ОТГ не отримують додаткових коштів, мені дуже цікаво подивитися, чим це все закінчиться. Це перше. Друге. Те, що планується створити електронний кабінет військовозобов'язаного. Знову ж таки, яким чином, який порядок, де на це закладені гроші, відповіді немає. Третє, розсилка повісток шляхом направлення на емейл, а яким чином це взагалі буде підтверджуватися, ну, там, правда, за можливості, так? Але я поки що не розумію, як це буде функціонально виконано. Тобто це перша частина історії. Друга частина – це безпосереднє посилення ролі Міністерства оборони в ситуації з матеріальним комплектуванням Збройних сил України, також введення норм щодо вже зобов'язання подавати певні органи державної влади відомості про майно, яке може становити, може бути необхідним для армії, там це починаючи від катерів, закінчуючи тракторами та катками для асфальту і прочее. Тому я в цьому законопроекті не побачив нічого абсолютно резонансного. Проминула там дійсна дата 36 місяців, але поки що вона мені до кінця не зрозуміла, вона така дуже обтікаємо, що після того, як людина відслужила 36 місяців, вона може йти в резерв. Але поки що не зрозуміло, за які це буде обставини. В принципі, пан Залужний сьогодні підтвердив, що поки що ця норма є дискусійною, що, ну так,
В принципі, 36 місяців – це нормально, тобто 3 роки. До речі, цю цифру ми з вами вже озвучували. Я тоді казав 2,5-3 роки, в принципі, вгадав, що можуть бути демобілізовані без можливості повторної мобілізації протягом наступних 2 років. Тобто, в принципі, процедура вже прописується. Але, знову ж таки, все буде залежати від ситуації на фронті і все буде залежати від того, наскільки вдало буде мобілізація. Знову ж таки, наскільки я розумію, між Міністерством оборони і Головнокомандувачем Збройних сил України є нерозуміння з приводу інвалідів другої групи, звільняти їх від служби, не звільняти. Міністерство оборони каже, давайте відпускати, Главком каже, не треба. Але ви знаєте, тут я все ж таки вперше виступлю за Міністерство оборони. Я думаю, от тут якраз нашим прекрасним офіцерам, які сидять в Генштабі, треба подумати, яким чином залишити інвалідів, осіб з інвалідністю, перепрошую, другої групи, як їх мотивувати залишитися в армії. Тобто, ну, будь ласка, ви всі розповідаєте за рекрутинг, ну, будь ласка, спробуйте рекрутувати цих іноді доволі фахових солдат, сержантів, офіцерів. Ви на початку, коли відповідали, згадали про Голодомор, і якщо ми не змінимо свою думку до мобілізації, нам, власне, цей іспит треба буде складати. Але давайте будемо реалістами. Я просто хотів би озвучити вам цифри в опитуванні, як відреагуєте на посилення мобілізації. Я спитав українців, у глядачів 54% обурливо відреагують. Задовільно лише 22%, скептично 24%. То чи не йде цей законопроєкт в принципову розріз із суспільною думкою? Чи не наробить він шкоди, при тому, що має намір навпаки допомогти Україні зараз? Ну, я, наскільки пам'ятаю, науково обґрунтована доцільність дотримання думки більшості. Це, наскільки пам'ятаю, це творіння Карла Маркса і Фрідріха Енгельса. Да, вони там зазначали в «Капіталі», що треба створити, якщо суспільство нас не розуміє, треба створити диктат пролетаріату, але все одно має бути пролетаріат має стати більшістю, щоб враховувати думку більшості. Ну, я перепрошую, я готовий, ну, пам'ятаючи наш останній сюжет, да, я пам'ятаю, скільки, за мою думку, мене захейтило, да, з криком «А ти десь служив?» і наскільки ти штабний. Так от, я абсолютно спокійно повідомляю, що служив і воював нормально, зараз йду спокійно без ноги, але до інвалідності другої групи. Так от, зараз подобається, не подобається. Але в 2921 році зброю також склала більшість. І більшість пішла додому ростити хліб, тому що, ну, задолбала війна. І потім ця ж сама більшість вішалася, бо не було чого їсти. Але спочатку вони подивилися, як погинули їх діти, потім як старі, бо вони елементарно не витримали, а потім самі полізли в пітлю. Так, ну, скільки можна слухати більшість, коли ми говоримо, ну, що давайте вже все-таки послухаємо тих категорій людей, які воює за цю країну з 14-го, 16-го, 17-го, для кого ця війна почалася давно, а не зараз. Я розумію, що більшість хоче спокійно сидіти в кнайпах, спокійно слухати красиву музику, смачно їсти, гарно спати. Але так вже не склалося. Ну, просто отак от історія розгорнулася, що нам треба воювати. У 23-му році взагалом у світі ми, власне, у форматі гуманізму живемо здебільшого. І більшість, якщо чогось не хоче, ну, знаєте, якщо людина чогось не хоче. Ви просто самі сказали про диктатуру, якщо ігнорувати думку більшості, це, ну, формат диктатури. А чи підходить він зараз в Україні, дивлячись на те, що війна на винищення йде? Це я стаю на сторону глядачів, які проти посилення мобілізації. Ну, як ви собі це уявляєте? Тобто держава не слухає думки, пакує в автобуси тисячі, сотні тисяч, мільйони громадян. А чи будуть вони ефективними на фронті? Ну, дивіться, по-перше, я проти диктатури, але все ж таки за обмеження певних цивільних прав, тоді, коли питання йде за виживання. Ну, ви розумієте, можна розповідати про свою гідність скільки завгодно до тих пір, поки в тебе не стріляють. Там ти починаєш думати, як вижити. І зараз наша нація, народ, населення має думати, як вижити. Як вижити своїм суспільством. Тому що, ну, при росіянах тут краще не буде, факт. Ви знаєте, наша держава зробила одну величезну, навіть не держава, політична еліта, зробила одну величезну помилку. Ми не включили, ми вимкнули рупор пропаганди десь у травні 22-го року. Все.
Ви його виробили, потім поклали наше прекрасне населення в теплу ванну, що завтра ми тут до Криму дійдемо, не переживайте, вірте, в ЗСУ все буде. Ну, не дійшли, не вийшло, не вийшло. Зараз потрібна мобілізація, зараз потрібно, щоб люди йшли на фронт. Ну, подобається це чи не подобається? Вибору небагато. Я розумію, що людина, яка не мотивована, воює в 20 разів гірше, аніж людина, яка мотивована. Немає жодної користі від людини, яка приїхала, набухалася і каже, кидає зброю, каже, я нікуди не піду, краще мене посадіть. Ну, тому що його реальності це дійсно краще. Він на собі нап'ється, сяде, потім буде там розказувати, що він узник совісті і всього іншого. От, але от є така категорія, да, що у нас резервні роти зараз переповнені таким населенням. Тут треба дуже важливо відноситись саме до підготовки бійців, це перше. Тобто для того, щоб курс молодого бійця в нас проходив не в рамках схилення людини до алкоголізму, а там дійсно чомусь навчити, це перше. Друге, має враховуватись фахова, фізична, моральна підготовка для направлення в певний рід військ, це також дуже необхідно. От. І третє, це все ж таки нам дуже потрібен само суспільству діалог, в тому числі з головнокомандуючим Збройних сил України, тому що йому приходиться приймати дуже складне рішення, яке потім нам, а потім нам приходиться приймати складне рішення, тому що з сім'ям треба відпустити свого батька, брата, сина. Він може не повернутися, він може загинути. Але ми маємо зрозуміти, що нам потрібен, окрім того, що значить, це нормальний діалог. Влада повинна, так як ми суспільство все ж таки демократично, роз'яснювати, чому так відбувається. Але, на жаль, в нас немає вибору, окрім як мобілізації. На жаль, ми не станемо завтра мегакосмічною державою і не будемо перевищувати противника ні в чому. Мені дуже прикро це говорити, але навіть мільйон дронів, про які нам заявив Володимир Олександрович Зеленський, навіть якщо він буде, ну це не значить, що ми просто вийдемо в паритет з росіянами. Це також треба усвідомити. Тому нам треба, звісно, рухатися в якості покращення матеріально-технічного забезпечення, високоточної зброї, але без мобілізації теж нічого не буде, тому що тільки піхота виграє війни. Що ж, дякую вам за відповіді. Микола Мельник, офіцер Збройних сил України і кавалер ордену Богдана Хмельницького, був на зв'язку. З вами побачимось. На все добре.